Чому та в чому пасе задніх Ілон Маск? Чим харчується в космосі? Та за якою розробкою ХАІ полюють космічні агентства світових лідерів? Мене звати Ахава Тесленко, і це Всесвітній тиждень космосу. Україна, як би не горлали хейтери про те, що всі заводи розрушені, все ж таки космічна держава. З 91-го року кожен десятий запуск ракетоносія в світі не обходиться без тієї чи іншої української технології. Всім відомі українські астронавти Корольов, Каденюк, такі підприємства, як Південмаш, КП Південне. Так, слави вони набули ще за минулої сторінки історії, та сьогодні здобутків не менше. Просто фінансування на державному рівні кульгає. Та багатство нашої країни в головах – молодих, світлих та завзятих. І ось ми із задоволенням насолоджуємось виставкою молодих вчених. А скільки взагалі така штука коштує? Повна система разом з системою керування біля мільйону доларів. І що, є замовники? Да, прямо в ХАІ. З ХАІ поставляють в Турцію, в Сінгапур, в Японію. Це двигатель мощністю 1,5 кВт. Він може вже двигати около 2-3 тонн спутник. 4 таких двигателя можуть обезпечити перельот на Марс. Той більш... Таких маленьких чи це прототип? Все один в один розмір. От такої. На відкриття доїхали ми, та ряд зазначених можновладців не доїхав. Можливо, вони просто не розуміють, який потенціал навкруги. У нас дуже багато ідей, як популяризувати Україну щодо іміджу космічного України. Має бути створена рада з космосу при президентові України. До речі, нас всі підтримують, Державне космічне агентство і Кабінет міністрів України. Всі пишуть, що дуже схвалюють, але, на жаль, чомусь вже от майже рік, але рада ця не створена. Ми хочемо, щоб там були теж представники молодих вчених. Сьогодні у нас, ви бачите, є виставка. Тобто тут є експонати, те, що можна подивитися, з чим можна сфотографуватися. Це для того, щоб показати суспільству, що космос в Україні є, молоді вчені їм опікуються. Вони дійсно всі приїхали за власний рахунок. А ми вдячні Національному авіаційному університету, що надали нам ангар. Ми будемо і наступного року проводити цей захід. Все побачене надихає навіть таку далеку від космосу людину, як я. І найстрашніше моє опасіння було почути, що... Дуже багато проблем. Одна із проблем – це те, що молоді кадри, вони виїжджають з України, ті, які займаються дослідженнями, які взагалі працюють в аерокосмічній та авіаційній галузі. І сьогодні згадувався Павло Танасюк, це наш українець теж, він молодий вчений, але він виїхав до Великобританії. Напевно, ви чули, що він запускає свого паука такого космічного, який буде досліджувати Луну. Хочеться зробити ата-та всім можновладцям. Та незважаючи на всі скудні умови, від побаченого та почутого мій гуманітарний мозок ворушиться. Ось, наприклад, просто вау-проект – віртуальна прогулянка місяцем. Нас тут молоді вчені, є молоді журналісти. Кожен за своє. Тому в тебе є нагода зробити мунволк. Прогулка по місяцю або мунволк. Будеш? Так, звісно. Чому б ні? Вы находитесь сейчас в лунном кратере. Мы проводили анализ лунной обстановки, скажем так, собирали материалы по реголиту, по ландшафту, фотографии, лунные карты, звездные карты и старались максимум воссоздать атмосферу. Даже физически гравитация, там коэффициент гравитации он соблюден. Поэтому даже перемещение, оно более такое плавное, чем на Земле. Ну что, как впечатление? Прикольно. Є відчуття такі, що реально чи ні? Так, відчуваєш ніби все своїми руками. Особливого шарму з космічним присмаком додала мені пані Вікторія. Взагалі, то я дивлюсь, чоловіки, і ви одна тут інженерка. Так. У вас, я почула, секретні технології якісь, так? Так. Ми представляємо взагалі всі системи управління для різноманітних польотів у космос. Далі це навігація, це наведення, стабілізація і це всі бортові системи наземної апаратури. Все, далі все секретно. Це дуже круто. Тобто я своїй дитині навіть передаю зараз вже те, чого не було в мене. Я приходжу до школи і малюкам розповідаю, що є ракети, є все, що літає, що це дуже цікаво. Від себе хочу додати, що щиро вірю, що на всі розробки молодих вчених знайдуться кошти. І наступного разу вже побачимось на місяці. Па-па!